Я вважаю своєю найбільшою цінністю вміння віддавати людям кусочок своєї душі, ну і відповідно так само отримувати від них цей кусочок їхньої душі. І цей енергетичний обмін, він дає можливість мені давати всю, ну, бути тим, ким я є, на сцені, збирати ту кількість людей і радувати їх. І ви знаєте, я думаю, що це вміння, яке дав мені Бог, зрозуміло, за що я йому вдячний, я хочу використати і в політиці. Последние 5 лет занималась тем, что заставляла власть проводить реформы, особенно то, что касается антикоррупционной реформы. Когда у тебя есть шанс не тратить 90% времени на то, чтобы заставить власть что-то делать, а пойти самому это делать, то выбор был очевиден. Сейчас нам нужна политика, когда олигархи будут просто представителями большого бизнеса, но не больше, и не смогут иметь монопольное, уникальное влияние на принятие решений. Похилилися, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере б нам твоїх дітей, не твоя війна. Зовсім скоро розпочинаємо. Але скоріше на концерти, тому що як політика ще, мабуть, не заявив про себе, а як співак, то так заявив. Переважно політика хоче почути, що він буде говорити, яка в нього команда, для мене це інтересно. Ну і концерт сам особливий. В такому віці прийшла на той концерт, розумієте, я все життя мріяла. Я навіть не можу подати, така рада, хотіла, щоб він був президент. Він не продасться ні олігархам, ні владі, нікому. Ми за нього головою. Я такі, як Саша Устінова або Ярослав Юрчиш. Судова реформа. Ніхто з моїх однодумців ні копійки не взяв, не візьме і ніколи не буде брати в олігархів, тому що ми хочемо навпаки змістити їх від влади.